Вітаю вас, я Тетяна Крижановська, і саме в цей час в ефірі програма Віч навіч, де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде український кримсько-татарський політик, заступник голови меджлісу кримсько-татарського народу з 2008 року, народний депутат України політв'язень Кремля Ахтем Чейгос. Вітаю вас, пане Ехтеме. Добрий. день. Звісно ж, будемо говорити про Крим. З українського полуострова розпочалась російська окупація. Тож і там має закінчитися ця війна. До повномасштабного вторгнення Росії говорили про те, що Крим ми зможемо повернути дипломатичним шляхом. Але після нападу Росії українська влада заявила, що це можливо буде лише за воєнно-дипломатичним методом. Голова Кирил Буданов заявив про те, що вже цього літа, в цьому році, Крим буде наш. Ви розподіляєте цей ентузіазм? Звичайно, нам всім, ми всі хочемо, щоб це сталося найближчим часом. Я би не став тут якісь терміни, про терміни казати, тому що. Де окупація Криму те, що воно можливе тільки військовим шляхом, а цей меседж і дипломатично, він йде якби поруч. Але всі зараз, сьогодні, вже після цих е, трьох років всі розуміють, що з Росією дипломатії нема. Меседжі змінилася, реальність змінилась. Говорящі як я кажу, говорящі голови, вони більше стали відчувати, що це така Росія, що неможливо з нею домовитися де, десь там посередінки. Да? І тому я вважаю, що деокупація Криму почалась з того дня, як ми відкинули ворога з під Києва. І коли у мене питали, що в минулому році про Крим, я казав, як ми можемо взагалі казати про Крим, коли ми ще не визволили Херсон? От з Херсона, починаючи, я думаю, що зараз і Боданов, і інші військові вони побачили, як себе поводить ця? мародерська армія Росії. коли на неї тиснуть зброєю, коли вони мають багато втрат, да? от тоді вони тикають. Як тільки ми почали процес визволення Херсону, як тільки наші бавовни, наші подарунки вже почали відчувати на території Криму, Куди делась та Конституція Росії, в яку вони вже впихнули, да, і наші чотири області, да, куди вона подівалася? Де та самовпевненість Путіна, який казав, що е, «тільки спробуйте, да, що це наша територія. Оце вс відчули всі. І військові, і суспільства, і політики, і наші партнери. І зараз вже інші меседжі лунають. І тому я вважаю, що процес деокупації Криму він вже почався. По-перше, ми побачили, як тикають з Криму, як колаборанти почали вивозити свої родини, як рухнуло все те, що вони символізували, як Крим, це навсегда, Да? як вони змінили риторику, як вони почали копати там окопи, да? як вони ста, будують якісь пірамідки. Да? І от, смішно, смішно нам. Чому? Тому що ми бачимо, які окопи, які пірамідки, коли у тебе Хамерс, да? наприклад. А для них це деморалізація, це е, вимушені кроки з їх боку, тому що у них повна така істерія йде. Вони вже не знають, що продавати своєму да? коли вони там в чергах на е, цей мі міст, який ми теж. Е, Показали, що це, ми, ми ж 8 років казали, що це не, не буде того моста, Да? От ми зараз це показуємо, того моста дьявола. Я його так назвав, коли вийшов з в'язниці, да? визволився. Тому для мене процес пішов. Наскільки він буде м -м, швидким, це залежить знову-таки зараз. Е від е, наших дій на фронті. От останні дні, те, що е, Путін погрожував і казав, що це буде там е, символізував річницю того, що масштабного нападу, да? а нічого не йде, тому що ми теж вже інші стали, і ми самі вже готуємося до наступу. А політично, е, ну як? Хто, хто може для себе, от взагалі, коли там дехто з тих, з тих говорящих голов каже, що ну, от головне там, на момент 22-го року да, границі, я кажу: от ми дійшли до Чангара, до Каланчика. І що ми встанемо? Ми зупинимося, скажемо, все, все, да? давайте домовлятися або що. Ні, тому що у військових я багато їжджу на фронт, я їх настрій бачу. Вони, вони чітко розуміють, що такий ворог, як Росія, мародер, так. А, ну, Нічого спільного взагалі з поняттям армія, Да? Це банда головорезів, живодерів, мародерів. І тому вони чітко знають, що їх треба а, ну, до кінця добити. Да? А це ти, по-перше, ти коли підійдеш до Чангару, вони як з Херсона тікали, так і будуть тікати далі. А ти встанеш. Ну такого ж не буде. Тому, ти, коли ти зайдеш в Армянськ, в Перекоп, ну звичайно, їх не буде вже в Вахміджети в Сімферополі, Коли ти ж не зупинишся. Більш того, там же ж наші громадяни, ну як мінімум, 300 тисяч кримських татар, які е, будуть нас зустрічати, вони всі ці 9 років доводять світу і Україні, що Крим це Україна. Так. Тому для мене процес пішов, і зараз те, що ми робимо, те, що ми кажемо, те, що ми намагаємось. Активно працювати в плані підтримки армії і наших партнер, партнерів, от це є пришвидшення цих термінів. І те, що Байден приїхав в Київ, ну це ж, це ж не тільки символічно, це ж має далеко практичні такі дії, да? тому що це Перший посил для наших громадян в Криму, які ну, вже, вже розмовляють е, іншими критеріями. Да? Це посил для окупантів, посил для колаборантів, це підтвердження того факту для цього бидла населення в Росії що цар та голий. Так. Вон. І це, звичайно, це наших деяких. Політиків, які вже ще мали мрію десь домовитись, вони теж практично на них діє. Тому що чітко сказано, саме само, само тут знаходження лідера світу, воно определяє наші майбутні дії. Тому я сьогодні-завтра чекаю, що що ми будемо далі рухатись і дуже впевнені. А як ви вважаєте, чи не зарано наша влада почала готувати кадрові резерви для зміни влади в Криму? Я вам зараз скажу те, що ви не день почуєте інше. От чесно я кажу, це намагання упередити якісь там процеси. Але більшість з них взагалі ці багато років цієї окупації Криму не сприйняли як втрату частини України. Що вони Росія, так? Вони це не прийняли до кінця. Ні, ні. Вони вони не, отак от от, глубінно не що? сприймали, що Крим окупований, що Україна втратила Крим. І це, це там дуже буде сильно впливати на саму Україну. І коли я казав, що без Криму не буде України, я завжди це повторював і в Верховній Раді з трибуни, і на ефірах. Я, я думаю, що ми так казали, тому що ми відчували, для чого Росія Крим захоплювала. Багато хто ще відносився так тут в політиці, що, м мабуть, Крим там, на 5 років, 10, 15 років, пам'ятаєте, да? якимсь Як, чином ми домовимось, а ми казали, ні, це неможливо. Тому е Крим це територія, не просто територія України. Це є така символічна для України територія, яка буде, ну, не може не бути українською. Розумієте, вона впливає на всю Україну. І коли дехто з чиновників каже, там будемо формувати резерв з тих ветеранів, ну слухай, скільки можна казати. Тут є мічлі з кримськотарського народу, тут є ми, представники народу корінного народу в парламенті. Ти ж поспілкуйся. А що робити з сотнями тих, хто зараз в тюрмах і в лагерях Росії, які боролися і зараз їх, це їх фронт? Вони ветерани або хто? А що робити з такою частиною, яка ще в 90-х роках була сформована як органи національного самоврядування кримськотатарського народу корінного? Міджліси, Хурултай, які всі ці роки вони там продовжують їх працювати і їх за це там постійно тероризує окупант. Тому є речі, які ти можеш тут дискутувати, а реальність буде така, як в Херсоні. Коли ми будемо в... туди входити, в Крим, там є корінний народ, який нас буде зустрічати. І він буде впливати на цю ситуацію, як впливає всі ці 9 років на окупанта. Розумієте? Тому для мене головне зайти в Крим. І я точно знаю, що того, що було зроблено до 2014 року, це не помилки. Це злочин був проти України, злочин проти українського народу. І ці, ці злочинці, які тоді здавали Крим до 14-го 25 років, вони сьогодні тут в Києві. Розумієте? Вони приїхали і намагаються тут св... свою успішність продовжувати. І, на... і їх питають: а що робити з Кримом? Оце і є помилка. Тому коли ми зайдемо в Крим, я вам точно кажу: закони України вони настільки достатні для того, щоб вже сьогодні. Коли ми будемо повертатись, входити в Крим, щоб більшість з колаборантів вже, вже не було в Криму, з тих, хто понаїхавши і які е, грабували кримців 8 років, їх теж не буде. Сьогодні вже все, що вони там награбували на халяву, Ціни настільки впали, що вони е, е, не знають, як це, як це кажуть, збросить е, хоч по чому, і свалить з Криму. Ми, Я би більше зараз думав би про те, що от буде якийсь там тривалий термін е, військова адміністрація. От військової адміністрації присутність представників кримсько-татарського. Народу обов'язково. Друге, звичайно, треба думати, яким чином ми будемо там готуватись до того, щоб місцеві органи. вибирати. Ну, це я хотіла запитати, так. Да, ну, якщо припустимо, ми так швидко, а для Криму потрібно да, хто буде контролювати? Так, для Співпрація. цього потрібно вже зараз приймати закон про статус кримськотарського народу. Тобто наші відношення з державою України ще до кінця не врегульовані. Тобто ми ж вже бачили, коли спекулювали русським міром і рускоязичне населення воно нікуди там не денеться, воно там буде залишатись. Так, да, Багато хто вийде, але і багато хто залишиться. Тому коли ти будеш там, через декілька років проводити вибори, яким чином? знову будуть спекуляції, що ми браття? знову будуть спекуляції, що кримські татари як до 2014 року, а може бути з ними осторожні, тому зараз треба, от зараз треба цей закон про статус кримськотатарського народу. Приймати. Це буде е, другий крок після, е, з боку держави після закону о корінних народах. А взагалі, я це казав раніше і зараз буду повторювати, України була занадто мала в Криму. Так. І наших тільки кримсько-татарського народу зусиль не вистачало. Розумієте? Так, да, нас називали українцями в Криму, але не вистачало самої України. Для цього, я думаю, потрібна і фізична присутність України в Криму, українців, українців. Влада, влада у нас буде формуватися демократично. А от фізична присутність українців в Криму, вона обов'язкова. А так все буде добре. От повірте, все буде добре. Я там з 89-го року. Повертався, коли ще взагалі не було сприяття кримських татар і ні влади, ні місцевими панаєхавшими після 54-го року. Які вважали, що вони, вони вже теж там корінні. Да, кримчані. А що таке кримчані? Взагалі, що таке кримчані? Це термін навмисно е, войшов в обиход. Його такі як грачі, коніцини водили. Чому? Тому що кремчання це таке дуже удобна форма особення. Є представники народів в Криму, є громадяни України в Криму. Нема кримчан. А зараз, після кримчан, вийшов інший термін після окупації. Термін Путіна, кримський народ. А яка різниця між кримчанами і кримським народом? Це маніпулятивні так. форми. Тому я думаю, що коли ми повернемось додому, а це ми всі готуємося для того, все буде, все буде добре. Ми, ми, не будем, ми не дамо можливості повторювати оці злочини і помилки, які були до 2014 року разом з українцями. А коли в е, медіа чують о, кримське суспільство про те, що в цьому році, влітку, як обіцяють, ми повернемо Крим чи не пригнічується. А власті? мабуть, раніше. Мабуть, раніше. Я ж кажу, це буде залежати. Я, е, я впевнений процес злому от цих символів Росії непобідима армія. Е, сильное держа государство, жены, быть, уже, уже, и... настолько взломалось, что вот на, в этом выступу у Путина мы все это Побитая собака, которая хочет, э, чтобы ее пожалели и, оправ, и оправдывается, что да. за, все, за все, что еще впереди ждет их. Скамья подсудимых, От цей бамонт, який сидів там, це все злочинце. Вже дуже занадто все зайшло. Да? Так що Ніхто не буде їм ніхто не, буде... не пробачить ніхто. І тому ми, наші дії будуть такі потужні, впевнені. І сьогодні, я от зранку, розмовляв з Кримом. Ми, ц... ми кожного дня розмовляємо з Кримом. І Те, що ми тут робимо, ми індика, е, от, індикатор того, що правильно робиться тут і ні, це Крим. От коли в Криму кажуть, ми зараз впевнені, що ми на, нарешті нас звільнять, це каже про те, що ми правильно робимо. І ще раз підкреслюю, чому Крим індикатор? Тому що без Криму ніколи ми не зможемо е, вибрати свою. Оцю не тільки зама незалежність, а самостійність. От є українське таке слово, да, самостійність. От Крим це є фактор цієї самостійності України. Російський опозиціонер і політв'язень Олексій Навальний заявив, що Росія має визнати кордони України, визначені 91-го року. Це вперше Навальний чітко висловив свою позицію щодо територіальної цілісності України. Як ви гадаєте, що він. Я думаю, що ви швид бачите, яка трансформація йде. Вчора, якщо Крим, не Бутерброд, сьогодні 91 рік. Завтра, я думаю, що буде мова йти про 18 рік, 1918 рік, де Кубань наш, Ростов наш. Це маріонетки, які ніколи не мали свого такого чіткого бачення. Що що це таке взагалі Росія, руски, вони завжди пристосовувалися. Тому для мене це так. Нехай буде ця трансформація. І тих, хто зараз проводить якусь там, як вони називаються, ну, не госдура, а общественне там в Варшаві, десь вони там збираються, да? Бамон іще один. Вони всі ці роки. 25 років брали участь в тому, що грабували в Росії разом з владою. А сьогодні вони, значить, там зібралися і, і хочуть показати світу, що вони інші. Ні, вони такі ж. Я думаю, що наша справа в іншому. Коли ми зайдемо в Крим, такі, як Навальний, будуть, з, будуть згодні з тим, що і Кубань наш. А інші будуть думати, як взагалі зберечь Росію. 91 рік, коли розпадався Радянський Союз, теж багато хто думав, що цього не може бути взагалі. А Радянський Союз це намного більше, ніж Росія сьогоднішня. І її не стало, не буде і Росії. І те, що зараз пропонують змінити терм... термінологію на Московію, я підтримую. А до якої пропаганди зараз Росія вдається на Окупованому полуострові Крим? Це саме такі, я б сказав, ранні радянські часи, коли вони намагаються бандитську структуру. У... Як би модулювати е, радянські наративи, е, де тебе на голову одягають пілотку в школі, в класі, де намагаються дати автомат, щоб ти там з дитинства був причетний для ці, до цих злочинців. Але це не працює, тому в Криму у них діла такі погані, тому що справи. Тому що коли б це спрацювало. Я не думаю, що в Україні, і не тільки в Україні, от так чітко відчували, що е, наші громадяни в Криму, вони е, наші, і Крим наш. Вони, тому пропаганда, я думаю, ми, ми, ми це Переборемо, ми нам головне зараз показувати тут. Вони зараз дивляться там по інтернету, шукають наші новини. Вони взагалі на кухні, не зважаючи на той терор, вони е дискутують і спілкуються. От всі, все те, що ми тут робимо, їм подобається. Те, що у нас зараз ми робимо, їм подобається. І оце найважливіше. Оце є пропаганда. Та, яка їм сприятна, і якою вони живуть. А бачення майбутнього кримської автономії обговорюється і надалі? Я думаю, що обговорювати будуть багато, але вже не так впливово, стереотипно, як це було раніше. І будуть змінювати в Конституції? Будемо змінювати. Це обов'язок держави. Нація, яка виборює. Своє, своїм життям кров'ю, свою ідентичність, вона не може не зрозуміти іншу націю, яка теж плат, платить кров'ю вже багато, багато багато років. Тому тут у мене у мене немає ніяких сумнівів. Інша справа, що сьогодні ми це робити не можемо, тому що військов, військов, е, військовий воєнний стан. Завтра е, ми це будемо робити. І думаю, що у українців після звільнення з Криму ще більше впевненості буде в тому, що це треба зробити. Розумієте? А дискусії вони були і будуть. Це нормально. Але зараз не треба дискутувати вколо автономії. Це є природне наше право, це наша батьківщина, наша земля. Це не просто. Ми корінний народ на цій території, ми держава, створюючий народ на цій території. Дискутувати зараз потрібно вкола питання статусу кримського татарського народу, тобто як держава бачить наші стосунки між народом кримськотарським корінним народом і держави. Це такі інституціональні речі, де чітко треба прописати умови, да? тому що ще раз кажу те, що з чого ми починали. А що в Криму ми будемо робити з кадровим потенціалом? Да? Як ми будемо далі вирішувати питання наших національних, культурних, історичних прав? Сьогодні для нас всіх болюча тема: те, що як в Україні на материку грабять росіяни нашу унічтажають історію, культуру і як вони роблять це в Криму, то теж боляче. Да? Тому оці питання держава буде регулювати. Це є обов'язок держави. Тобто -то, це правда, що у Криму зараз з'явились нові символи супроводи загарбника. Да? Коли ми кажемо про супротив е, наших громадян в Криму е, окупантам, е, от, е, він системний, він х, має характер не підкори окупанту, не визнання Росії, це, е, як, е, це потім є наслідки цього, да, цієї боротьби. Ви трошки так от. Дев'ять років це. Це не вісім місяців в Херсону. Дев'ять років. І дев'ять років є політична нація, Кримські татари, які не прийняли окупацію. А після того, як держава нарешті прийняла статус корінного народу кримських татар, то взагалі це е, лягло таку міжнародну канву. Розумієте? І це наше право вирішувати майбутнє Крима. А ми вирішили, ми сказали: ми частина України, ми е, от та політична нація, частина політичної нації українці. І тут ніяких спекуляцій або ще якихось там маніпуляцій не може бути. А от, от цей рух, я сам відсидів три роки в'язниці в, в Криму. За цей рух супротиву. І мій кожен виступ кожного дня на судах, а це було е, більше двох років, поки мені приговор був, да? я там всі зосідів. Кожен мій виступ був Крим, Україна, Український народ, Кримські татари. За це і намагалися і дали мені там 8 років, 8 років, але е, і звільняла мене Україна. Розумієте? Так, да, з допомогою Туреччини, але звільняла мене Україна, український народ і влада України. Тобто ваші погляди не змінились після того? Ніколи не ні зміняться. Я, мог, я, як і інші зараз, які сидять в, в колоніях, там або в тюрмі в Сімферополі, вони теж за це сидять. Вони теж могли взагалі не опинитися в тюрмах. Вони могли сказати, ні, ми там, е як це е Усік колись казав, да? Крим це Крим. Да? Ну, от. А ми казали, ні, Крим Україна, тому нас тероризували і сажали в тюрм. Це твій фронт. Тоді я боровся на цьому фронті, і я вважаю, що я переміг я з вами тут, перемог, я з вами тут. А зараз вони там. Розумієте? І вони теж будуть серед нас. Обов'язково будуть. Да, Дехто де, де, з них вже в тюрмах, там, в колоніях цих помирає від цих тартур, але це і є боротьба, розумієте? Тому українці за них борються. Вони намагаються їх визволити. Коли б вони нас не розуміли би. Як не вважали би частини своєї політичної нації, не вважали би частиною України Крим? Вони б не боролися, а боряться? Тому ми разом і ми переможемо. У 2014 році Росія почала штучно змінювати демографічний склад населення Криму. Ці методи відомі ще з часів СРСР. Де регулярно було помічено депортацію, винищення корінних жителів, а також заміни їх на інших. Що ми маємо робити, з спонаєвхавши після деокупації півострова? Взагалі, це практика ще сікатерини времін. Ці злочини. Остаточно вони намагалися позбавитися кримських татар в 44 році. Зараз вони з 2014 року знову взяли, взяли ці всі наработки тих злочинців і почали робити знову в Криму. Депортація вона примусова, скажімо, як була в 44 му або раніше. Вона в такому вигляді не була, але Такі умови створювали, коли практично більше 50 тисяч наших громадян змушені були виїхати, тоді е, вони паралельно почали інші процеси: заводити, стимулювати приїзд туди з, росіян, з Росії. І за перші роки окупації туди, по нашим рахункам, десь більше мільйона громадян приїхали. Це раз, різні стимуляції були. По-перше, граб все, що можеш. Да? По-друге, вони давали дотації. Зараз вони військовим, ті, хто, яких вони вважають військовими, да? хто бере е, участь в злочинах проти України зі зброєю, вони намагаються там якісь ділянки землі давати. Да? Але і інше. Е, Інші процеси пішли, вони також зараз, понаїхавши, типу почали тикати з Криму. Щоб ці процеси швидше йшли, нам треба туди заходити. Хтось там намагається сказати, є так, такі, скажімо так, намагаються спекулювати міжнародним правом, гуманітарним правом. Це для Криму не може працювати. Тому що за ці 9 років звичайно, ті, хто приїхав, він, мабуть, ще й народив там дітей. Да? І вони намагаються там якимось чином пристосувати це міжнародне гуманітарне право. Ні, не можна злочинним чином прийти в Крим. А потім далі продовжувати дії своїх злочинів, потім народжувати дитину і казати, що вона невинна. Ні, так не буде. І я під тим настроєм, який є в Криму, ми відчуваємо, що вони, вони, нем, нема у них надії, що все спрацює з України. Хтось з чиновників. На цю тему намагається дискутувати. Там, як це, смешаний браки, да? це, не є, це не є таким основним фактором в цих процесах. Мабуть, і є десь там смішаний браки, але це індивідуально ми будемо розглядати, які умови були там. Щоб, а 99% всі вони брали участь в злочині Путіна. Чому хтось може вважати, що Путін злочинець, а вони ні? Так. Дякую дуже вам за цікаву розмову. Я тепер буду кожен день повторювати, що ви сказали, що Крим буде раніше ніж улітку наш. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Нашим сьогоднішнім гостем був український кримсько-татарський політик, заступник голови меджлісу кримсько-татарського народу, народний депутат України, політв'язень Кремля Ахтем Чейгос. Він вважає, що деокупація Криму може відбутися за херсонським сценарієм. Коли різні експерти та аналітики прогнозують, що є реальність нашого заходу в Крим, пан Чогось це підтверджує. І Херсон показав, що ми можемо це зробити. Він наголосив, що коли паніка є у військових та колаборантів, то вона доходить і до цивільного населення. Якщо буде інакше, його може не бути. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на нашу сторінку в Ютубі. Це була програма Вічна віч. Навіч». Я Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.